Павло Бондаренко 17 рік працює у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Спочатку обіймав посаду провідного інспектора. Втім, від початку повномасштабного вторгнення змінив кваліфікацію. Зараз працюю в частині піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування. Наша робота полягає в тому, щоб очищати території ведення бойових дій, а також деокуповані території від вибухонебезпечних предметів. Начальник піротехнічного відділення пригадує, 2 липня під час розмінування території неподалік селища Тернові Поди наступив на протипіхотну міну, у результаті чого Павлу ампутували частину стопи та пальці ноги. Говорить, коли стався цей випадок, рідні дуже хвилювалися. Переживав і сказав, що я не повинен працювати далі в цій сфері, але ж комусь потрібно виконувати дану роботу. Це робота, яка мені до вподоби. Близько 5 місяців я відновлювався. Відновлювався був на лікарняному, але ж в країні триває війна, тому нема коли відсиджуватись, потрібно далі працювати, очищати території, щоб населення змогло безпечно проводити якусь господарську діяльність, перебувати в своїх будівлях, у приміщеннях. Павло Бондаренко показує український аналог протимінного взуття Spider Boots. Говорить, з'явились вони віднедавна. Якщо працювати в них, то є більше шансів зберегти кінцівки. Зараз у підрозділі понад 20 пар. Павло розповідає, коштує одна пара приблизно 17 тисяч гривень. Це спеціальне протимінне взуття для того, для чого. Воно зменшує травматизм серед особового складу, серед саперів у випадку, якщо наступити в даному взутті на протипіхотну міну, це не буде ампутації ноги, а лише максимум перелом. Підрозділ оснащується таким взуттям для проведення робіт на таких територіях, де можливі протипіхотні міни. Засобів захисту в нас бронежилети 6 класу, каски. Тактичні також. Ходить Павло Бондаренко за допомогою спеціального взуття. Розповідає, дуже любить свою роботу, тому попри травму продовжує працювати. У його підпорядкуванні 9 саперів. Каже, найчастіше знаходять залишки касетних та артилерійських боєприпасів. Стан після проведення реабілітації. Я готовий до виконання. Ходжу. Нормально. Саме найбільше боєприпасів і замінована територія, це була, яка була знаходилася під окупацією. Я один із самих перших, хто з розрахунків заходили на деокуповану Снігурівку. То перші враження мої було дуже-дуже щільно заміновано, дуже багато залишених боєприпасів, нерозірваних боєприпасів, там було дуже багато роботи. Юлія Голокос, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.